Тернополянин Андрій Кір оплачує проїзд у міському громадському транспорті за допомогою додатка на мобільному телефоні. При такому розрахунку вартість проїзду така ж, як і при оплаті готівкою. Тобто 4 гривні у тролейбусах і 5 у маршрутних таксі. Хлопець каже, обрав цей спосіб, бо він зручний і сучасний. Однак, зазначає, система ще не зовсім налагоджена. Платіж часом не проходить. Телефон переважно під рукою, не потрібно гаманця доставати. Відповідно, просто його приклавши до валідатора, вам зразу проходить розрахунок, друкується чек, і тоді також не виникає конфліктних ситуацій з водіями, коли просять пасажирів в них, щоб вони їм чек видали, бо, як ми знаємо, вони деколи ігнорують це. Вже розраховувався в маршрутному таксі номер 13 таким чином. Все пройшло з першого разу, вдало. Без ніяких проблем. Потім наступного дня пробував розрахуватися в маршрутці номер 27, але тоді чомусь оплата не пройшла, довелося платити готівкою. Аби побачити, як працює система, ми разом із Андрієм зайшли у тролейбус. Хлопець кілька разів намагався оплатити проїзд за допомогою додатка, але платіж не пройшов. Кондукторка тролейбуса номер 2 пані Галина розповідає, що відколи діє безконтактна система, у її зміну Андрій другий, хто так платить. До цього один хлопець хотів розрахуватися за допомогою банківської картки, однак не вдалося. І там та карточка теж не пустила. Ну, хлопчина сказав, що, мабуть, в нього немає на рахунку, каже, може, я помилився. І от тепер бачите, остальні карточки тернополянина, проїзні всі проходять. В іншому тролейбусі додаток Андрію теж не допоміг. Платіж не прийшов, на екрані смартфону висвітлює помилку. В чому причина, кондуктор не знає. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.